знали Волошин, хоча Волошин не тот був, ким його тепер видають. Совєтську власть. 3% партія Волошина мала на Закарпатті, на Подкарпатській Русі, 3% да. Голосу. 2-3 всього, так. Да. Це його рейтинг був Волошина. Той був президентом Ривай. На Росію Булша шапку знімали, чим Галіцію. Гітлер поклав Волошина. І що почав перше, що почав зробити? Перше, що зробив Волошин, зробив, при прем'єру Гітлера, два концлагеря моментально. І кой йшов проти України – концлагер. Кой йшов проти України – концлагер. От так він. Неправда. Неправда. То міфи сучасних істориків. А й бо Волошин який авторитет мав тут? Волошин, щоб ви знали, був спочатку проугорської орієнтації, був навіть у правительстві директорів 19-му, потім був прочехословацької орієнтації і помер, утравили його в Москві, бо не хотів підписати прочехословацької. А тепер ви даєте далі йому героя України. Він не хотів ваших преступників, що від польського уряду втікали. Волошин не втікав із касою. До речі, щоб ви знали, коли напали січовики, не наші, а галичани на жандармерію на склад оружия, де була казарма Раковці, а де горсовет. Він не давав дозвол. Тоді його галичани, які втікли від польського правительства, бо там біди робили полякам, та його посадили, де собор, тепер там монашки, там де його у підвал. І 5 днів не давали йому утікати. Коли вже мадяри під Хустом були, тоді його повели в першу гімназію, проголосив Карпатську Україну. Так ми дали втікати. Але... А каса де сиділа? Каса, я вам зараз скажу. Банк де сидів під Карпатською Україною? Значить, я вам скажу. Значить, Волошин, коли вже собиття, вже Прага капітулював перед Гітлером, то він звернувся, не він, а його сі, бо ним диктували галичани. Звернулися до Гітлера, що найбере під протектора. Я з Шухевичем сидів рядом у сестри на свадьбі. Попадюки Ясинські один женився, вони були в уряді Волошина. Значить, він тоді звернувся, а Гофман там був консул Гітлера, навіть відповіді не дав. Тоді він звернувся до мадярського уряду, до регента Гортія, що він согласен присоєднити Закарпаття до Венгрії. І просив, бо вже до Виноградова Венгрів 30, просив пропустити 3-членну делегацію Ривая, Долиная, 4 перевузника та й Брашайка Михайла. Їх пропустили в Виноградові, бо я в королеві, то знаю. Значить, його, цю делегацію нашу, прийняв ні прем'єр, ні міністр іноземних мов, а за відділом у Пітері, там у міністерстві зовніх. І сказали так, де ви були раніше, ми покидамо передовим частям Виноградові. Стояли вже з 38-го. Та каже, Закарпаття буде зайнято. Тоді він звернувся до румунського царя Михайла. Михайло. Що, бо претендували на Закарпаття і поляки на час, і румини Мармороші, і це. А румунський цар йому відказав, бо Гортий пообіцяв йому, що не візьме Трансильванію, Ердель, як нас та й Словакію. Ну, казав, даю тобі коридор. Я в Хусті. Ото, що кажуть, столиці Карпатської України, якої не було на ділі. Ілляш Георгій Георгійович, а русські з мене вчинили Юру.